Take this. Find them. Так. Усім привіт! Ви на каналі Portkey Games і ми продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. І сьогодні ми, напевно, будемо вже рухатись по сюжету. Ой, бо в попередній серії я там виконував більше допки. Он цьому чуваку ці статуетки шукав. Я думав, що це все. 9 штук знайду і все. Ні. Тут ще, напевно, вони по замку є. Треба переміститися. До речі. Карта світу. Карта світу. Вон доп завдання є. Я не знаю, чи я буду їх виконувати. Дуже мало ймовірно. Дуже мало. Ось сюди. О, правильно. Я досі згадую, як я вчорашню одну серію, яку вчора записав без звуку. Я дивився, звуку нема, а я зберіг, і в мене попередніх збережень немає, тобто я не можу перезаписати те саме, по суті. Думав, ну ладно, перезапишу. Ні, не можна. І все. Таке, так, куди тут бігти? Треба взяти мітву. Так, без разу. Так, опускаємось. Бі. А ждати? Що треба? Я, походу, вночі прийшов. Це такий не це така не ніч, це... А ні, навпаки, треба вночі, а я прийшов в день. Що, Себастьян? Що ти хочеш? I'd been so preoccupied by all that happened with Ominous in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they З did Brookwood текстурою Castle and Isidora's волосся. Manor. How do we want to handle this? От після We need to see оновлення... what they're doing, but let's not draw their Зараз скажу. attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Куди? В шахту? Так от, в чому прикол? Після оновлення... До речі, мені вже цих камінців треба, я там багато що побудував. Да, мені треба він. Після оновлення, коротше... Ти мене перебиваєш. Тут є вороги. А ну, невидимість. Після оновлення щось почалися якісь проблеми з деякими текстурами. Стоп, не то. Не то, де вони. І сюди я зайду. Може вийде. Хоча б одного. Так, де? Сюди йде, да? Йо. Кульфінку. Стоп, у мене два однакові закляття там. Ні, мені треба щось на зразок. Ось цього, наприклад. Не понял. Z. Ну, давня магія. Так. І так. Контру. Куди я? А це він вже. Ю.
Не к'ю нажав. К'ю. Давай щось. Дефенд. Контрол. Дефенду. Так, його вбили. Так, що це є? А ну дав мені магію тобі. Ого-го, куди він полетів? Тепер ти Ctrl. Z. А що Z не можна? Де ще є? Не бачу. All of Ranrock's loyalists deserve the Та ну, same бляха, fate. знов мене Nice work. закидано все. Мгм. Що тут є? Нічого нема. О, монети, це мені треба. А це що таке? Не знаю. Треба бігти далі. Ще монети. Побігли далі. This is going well. We make a good team. We Це do все at that. залізниця. О. Once again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. О. Вони тут теж є. I'll take them all. Run the other way when they see me, human. You're weak, human. Хто кинув? Slippery little squid. I'll find Ну you. ще було щось кинути. Що це було? You're Ой, making вже. this. Someone been taken out. Ретейгу, купінку. Контрол. Депульси. Дефенду. Контрол. Так, аккуратно. Купінку. Давня магія. Купінку ще не набралось. Ю. Тепер депульс. Трохи. Так. Тримай. Let's get this over with. Вони мені нагадують трохи з цього. Так, дані магії не буду використовувати. Хай буде. Стоп. Ще є. Контрол. Ого. Нормально отримав. Так. А що далі? Fun is over. Fun is a relative term. It is. And that Класно. was relatively fun. Очакував, він щось там робить цей прикол. Тут палиться, а це вхід десь тут. Ні, стоп, не тут хід, хід там. Прямо по цих порейках. А, знову мене барахла набралось. Де ось тут вхід. А, вон там вхід, наліво. Мені треба 2 рази нажимати. Найти рунічний символ. Я... Better or for worse, we're in. Так. Oh, this day's gone on too long. Сюди. Ух ти, яке швидко. All Так over. можна? Mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. О, солодка Давай, мальва, сюди. до речі. Нам не треба. Ці приколи я ще ніде не використовував, а от мальва, да, мальва треба. Так, тут треба перестрибнути. Так, далі наверх. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a Я теж spider's поки що не trail. бачу. Павуки, бляхи, павуки.
Та таку ж я хоч... Може я хотів по стелсу, наприклад. Контрол. Альва і цей, як його, конфрінгер. Мій конфрінгер тут поки що найбільш подобається. Так, що біля мого самого носа. Конфрінгер, тобі що? А тобі що? По чому я питав? Ну, магії повно, а ну, тебе магія. О, кожного разу ця давня магія, вона по-різному виходить. Угу. А ну ще з тебе щось випаде. А ну, 25 рівень, а я який? Я 23. Депенду. Пару монеток хоч. Too many. They definitely think there's Так, something куди here they що? want. А ти куди йдеш? Чи що сюди? О, хоч і листя собі наберу трохи. То мене не вистачає. А, нам треба туди. А ти де подівся? А, ящика треба. Ага. Так. Де цей Wingardium Leviosa? Так, що? Any ideas? Так. Стоп. От. А ти там теж вилізеш. It's no wonder spiders give people goosebumps. Знов. Хоч наберу Could be the цього hairy листя. legs, or the solar size, Може які ці or the venomous попроходжу, fangs, як воно. or any number of Та endearing qualities. знов. Should have thought to conjure stairs. Може я тихо хотів. Туди. Сюди йти. Я жду ворогів. Чи це не сюди? Ні, це не сюди. Там проходу немає. Я бачу по міні-карті. Це десь сюдою. Але ні. Яке That сюди? bridge has seen better days. А, це по мостку. А якщо я можу його відновити? Да, я можу його відновити, але... Але що це мені дасть? А, ну да. Я сюди можу вилізти. Якесь відчуття, що я тут цей... Так, а тепер... Репару, так? Стоп, репару. Бач, який вмію, бач, який класний вмію. Все, місць відновлено. Тобто треба поміняти на ІБД пульсу. А де він? Ззаді зараз буде. Два. Ще один. А ну Z. Ю. І ще є. А ну ще раз Z. Получає. Давня магія. Чи ж, ну коротше, не давня магія, це просто всякими приколами кидає. А, це їхні ці приколи. Well, Так. we're making quick work of them. Дійшов Professor сюди. Hecat would be proud. She Якийсь would at лабіринт. that. Ranrock's loyalists have all but declared war. Так. А що тут? Та ну, блін. 24 рівень. А де другий? А ну я сюди прийду, може там щось є. We've still not Нічого seen a нема. single rune symbol.
I think we're going to be a bit distracted from runes можна. for a moment. An unwelcome Монетки distraction. розкидані хоча б. We have another fight on our hands. Так. Why am I not surprised? Those goblins in my family worked in the mines at one time. Somebody there? Hello? I could have sworn I heard something. Що, спало? Apparently not. Так, якщо я так сюди кругом обійду. Мгм. Він задом чи передом стоїть? Someone's here. А, не встиг. Не замітив. Ще Z. Ю. Ти пульс. Z. Ти получав. I won't rest. А тепер ти получай. О, тепер ти. Ю. Та ще павуки. Павуки. Ю. Контру. So we're not finished yet. Конфринзу. Не получается конфринзу. Потом здоровый паук там. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, зад. Конфрингу. Ю. Так, G. Так, вилазимо, тікаємо. А, ж він зі мною буде, точно. Але він сильний. Може давня магія? Так, ззаді ще є контрол. Ну, комбінація небагато використовую, але... Що таке? Де? Де? А, ти звідти стріляєш. Ну. А як туди вилізти? То все? А тепер все. We certainly cleared the room. You're not a bad chap. Монетки. For a Slytherin. You Gryffindors don't Може, have a малювати є? monopoly on bravery, you know. Якийсь браху назбирав. Так куди йти? І що ти відкриваєш? We can have a look around in peace. Тут є ящик. Я не ту нажав. Не, Венгардіум Левіоса. Так. Wingardium Leviosa. Потягли. А куди треба вилізти? Куди? Чи туди? Звідти ми першли, значить треба туди. Треба акуратно, щоб його не розбити. Ну, так, хватить. Пускай. Чи хватить, я не знаю. Хватить. Нормально. Можна бігти. І що? Що це мені дало?
Один, другий, да. І ще десь повинен бути. Confringo! Десь повинен бути ще. Мені здається, не може бути їх два. Не може бути їх два. Десь повинен бути ще. Я кудись можу вилізти. Давай вилазь. Може десь якийсь прохід відкривається, я не бачу. О. Оце один, там другий. Повинен бути, напевно, десь там ще. Але там я не бачу. Може він там є? Confringo! Він навіть не палиться. Може там десь? Так, ні, не бачу. А де? Десь він повинен бути. Це один, це другий. Ні, ми звідси сповзли. Да? Да. Можна справді якийсь прохід відкривається. Propendo! Оп. Revelio! Ревеліо. Мені показує тільки їх. А, ще тут. Confringo! Ага. От в чому прикол. Це видно, ці двері відкриваються, я коли. Іти. Above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Ні, не то. Wasn't expecting that. О, побіг. Давай біжи там, щоб я не це. Ну, це та як God of War. Це точно та як God of War. Revelio! Так, книжка. Наші ще розбрав. Мгм. What do you have there? Треба просто A перекладати, journal а entry я... by Isadora. Sebastian, Hopefully I it think will I help found us unravel something. more of this A mystery. canvas piece. Brilliant. Our efforts Що вони weren't in vain одночасно after all. говорили? Still, something about this place feels odd. Ось тут повинно бути ще. А, он. Revelio! Ось тут. Порадитись з тобою? Де ти тут? А де ти? Де ти подівся? Себастьян. А от ти де. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. Well, this is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, І що робити? but I'm fascinated by it. Now, for the trek Треба back якось out вийти. of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Використати магічний прохід.
А, тобто раніше часу я через нього не міг вийти. Тобто я думаю, що я підходжу, там нічого. Я зараз почав думати, ну, типу, може мені якісь це заклинання. До речі, яка різниця між заклинаннями і закляттями? Це одне й те саме? Чи є різниця і. It has Ну, to fit. чи є різниця? А от крипто. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I Ну, давай, do. поміщай, in то ще fact. нажав. And the bad news? We're in for more trouble. I You know sure? that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Weem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Someone who knows Ranrock personally. They asked me not to mention their name to anyone. Цього разу я не A розкажу. goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I І do. тим самим я but розізлив not all Себастіна. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps Ну your uncle да, was right about він you. жорстокий. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Мені тут, коротше, цей момент Unbelievable. проспойлерили. О, вимовив. Може знов з ним поговорити? I wondered if you might teach me how to cast that curse you mentioned. Oh, which one? Круціатус, вивчити мені його чи ні? I'd like to learn how to cast the Cruciatus А, curse. тобто я ще Very маю well. можливість. Ага. Now remember, your intention matters. And be Та precise вони with завжди your wand були movements. чіткими, тому що чуть не так. incantation Не is чітке і все, і вже Crucio. дуже Are there закляття. any other curses you'd Це like to так learn? зрозуміло. That's all I Okay. wanted to learn for now. Thank you. Of course. You're the only one with whom I would entrust such knowledge. Let's speak again soon. Круціатус. Пробів. Пробів. Років. Круціатус. Я все-таки її вивчив. Я все-таки... А як мені вийти звідси? Ось це? Давай ще раз. 2 рази треба нажимати, коротше, щоб вийти. Але то. Ускладнили все. Крипта. Треба запитати, де вона? В карті. Ага, вона тут десь. Ну там по цих по точках швидкого переміщення можна розібратися, це не складно. Як, куди? А, вниз. Вниз, I прямо. can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again. І потім, напевно, треба буде піднятись, чи що? Якесь додаткове завдання. Я б їх повиконував би, але якби в цьому був інтерес. Ну, мається на увазі не тільки мій інтерес. Я б поробив би це, ну, не складно, це в певному сенсі навіть цікаво. Може, я сам для себе пробую, якщо буде вільний час. О, ялинка! Ялинка. Ялинка. Внутрішній двір. А я сюди що, ще не лазив? Я ж сюди і лазив. Стоп, а чо сюди? Мені ж показувало сюди йти. Ось сюди чи куди мені йти? Куди мені йти?
Вони не можуть визначитись. У мене навігатор не може визначитись, куди мені йти. Добре, піду сюди. Може тебе більш точніше? Ні. Окей, де зал картографії? Мені треба спуститися, да? От і вона. А якщо я сюди переміщусь, може там буде? Куди можна зайти? Якийсь прохід. Це, походу, вже буде випробування. Не знаю навіть. Треба подумати. Чи мені робити його прямо зараз? А воно може затягнутись. Дуже надовго. Ще знаючи, як я можу тупити, це взагалі ой-ой-ой. Зараз гляну, що це за завдання має бути. Може, я поки якісь допки повиконую. Може, там якісь закляття можна ще вивчити. Знову з башні на башню перебігаємо. Я забув, де там вхід в цей зал просто. То я так опираюсь на навігатор суто. Так. Ага, сюди. І сюди, і потім ще спуститись. Да? Чи ні? Ага, от, да, правильно. It's awful if you're sat near someone. There's something in there. I just know. Давай швидше бігай. Назва цього говорить рицарські обладунки. І знову мене сюди веде. Зал картографії. Веде мене сюди. Треба мені згадати, де він. Завдання. Третього випробування. Зараз я спробую знайти по карті. Де зал картографії? Нарешті. Так би і зразу. А то я круг намотав, чи навіть два. Оцей побігав і тільки тоді розібрався. Що там, до чого, як і так далі. Ну я не знаю, ну. Воно буде довге. Я зараз поки подивлюсь, що мені там можна попрокачувати. Випробування. Бій. Багато що нового прийшло. Дослідження. Сторінки, це я всього їх знайшов 17% чи що? Вивчай кімната. Що ще є? Ось є ці приколи. Мені треба їх, напевно, вкачати. Заклинання. Хай будуть. Заклинання Дефінду. Ого, це прикольно. Так. Бомбарда в мене ще є.
Ну все вже, типу, я не можу. Темні мистецтва. Скритність. Мені треба прокачати скритність. Ага. Це прокачав, ще в мене є 2 очка. Темні таланти. А тут що? І це хай буде. Все, в мене очків талантів нема. Так, інвентар. Настільки цих приколів. Стоп, я вийшов з інвентаря. Так, рослини що? Спорядження. І в мене щось краще нема. Окуляри. Так, ці. Вони відрізняються. Ці чуть світліші. І вони 23 рівня. Головні убори. Ні, це тупо. Не буду я це ходити. Шарф. Ну, хай буде. Прикольно. Це... Ну, повернись. Мені не подобається. Мені подобається ось це. Тим більше воно легендарне. Хай буде ось це. Оновлення для мітви. Тепер я побіжу по карті, може щось. Посміт. Може щось продам. До речі, всі додаткові завдання я тут пройшов. Я буду сюди, до цього. Можна будь-кому продавати насправді. Різниці немає. Тому чи тому, чи тому, чи не тому. Може зараз якесь додаткове завдання виконаю. Завдання можу спробувати. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, а де я опинився? А де цей? Ось він. Ось цей магазин. Hello there. In the І market for туман, якийсь Thank you каніва. again for Що в мене delivering щось з those potions to налаштуваннями. Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. Продам. Ці приколи теж продам. Мені не подобається. I hope to see you again. Farewell for now. Да-да-да. Так, що тут є по завданнях? Карта світу. Ну, що тут є? Ще є збоку завдання. Так, переміститися. Не треба цей вогонь. Наводься на вогонь. Коротше, я зараз туди переміщусь, там буду щось рішати. І це зараз по сюжету має бути 3-є випробування. Але якщо зараз я почну, я вже казав, це затягнеться надовго, більше за все. Навряд чи там скоро зі всім спораюсь. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me in Так, the а де завдання? and we will devise a plan. Карта. А де я? Я раз біля нього. I think I
Oh, he's you. Ну, привіт. Excuse me, did you say something about Bardolph Beaumont? Oh, hello again. How nice to see you. And yes, I did. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. I can certainly Я look out for постараюсь him. його знайти. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Куди йти? Ага, не можна на метлі? Не можу на метлі. This looks intriguing. Я не можу мітлу використати. Щось не працює. Щось не можу. А ну зараз я от... Ходу не можу. Wonder who lives here. Окей. Звідси я не злізу. Мені треба десь туди входити. Сюди? Да, сюди. Щось не працює, може баг. Ні, не можу витворити мітлу. Придеться пертися пішки. Це не так і швидко. Так, акуратно, там по воду, я не знаю, хто там. Може павуки, може вовки. То не суть. Якщо я прямо побіжу. Ну... Past the river near the forest. I must be on the right track. Я не заб'юсь. Я забився. Я думав, в мене може вистачить здоров'я якраз чуть-чуть, щоб залишилось, я б все-таки вижив. Не вистачило. Не вистачило і все. Що за мене тільки що курсор появився? Тобто не такий курсор, який мав би бути. Окей, ще раз. Спроба номер 2. Дуже погано, що коли невидимий, ну, не можна бігати. Обов'язково ти маєш там шкіритись, щось таке. Так, через річку. А там були ворохи, а зараз їх нема. А як тут так? А що тут таке? А вони там респавнулись. А що тут? Походу вовки? Може павуки. Тому що обично табір цих чаклунів, він, коротше, більший. Вроді. Я Past the сюди не river near злізу. the forest. I must be on the right track. От сюди і можу. Це цей прикол. Так. І моментами, оце, як я її вбив там біля якомусь селі, тут. Там було перед цим оголошення, що туди-сюди, там, ну, таке створіння тут забилося. Обережно і всяке таке. А якраз перед цим це нагадує мені Відьмака. Так, це там його шукати.
Це, походу, табір браконьєрів. І мені куди? Мені всередину? Чи все-таки наверх? Можливо, наверх, мені здається. Бо, до речі, він став швидше рухатись. Так, я бачу одного. Там ще є при вході. Це один. Ого, вона мене не замітила. Там вже ці пташки літають. Так. Is that Inferius wearing a woolly jumper? That must be Bardolph. Що таке? Confringo. А де твій прикол? Де твій бос? Де бос? Confringo. Де бос? Контру. Контру. Confringo. Z. Ще є десь? Bardolph's О. woolly jumper. I'm not sure Madame Beaumont would want to know what really happened to him. Зловоння мертвяків. Що? А я можу міту зараз взяти. Мені треба зажимати. Може я забув, що мені треба зажимати. Такий прикол може бути. А що тут таке? А нічого. Може ще одне завдання встигну виконати. Так, чуть наверх, наверх. О. Так, стоп. Заходимо на друге коло. От, акуратна посадка. І ті пташці я так би не зміг. Друзі, я їй маю сказати. Тебе як звати? Да, правильно. I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. We should not have to live Так, in fear. я взяв інше завдання. Так, треба тебе вибрати. І тут у нас ще це появилося. Ага. Так, а де? I do hope my brother is all right. От де вона? It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Madame Beaumont, I believe I have some news of your brother. Bardolph? What do you know of my brother? I regret to Я say скажу that правду. Bardolph had been turned into an Inferius, and I had to kill him. Інфернал? What? But how could you possibly think that an Inferius was my brother Bardolph? That's absurd. He was wearing a woolen jumper, hand-knitted.
No. No. Я розбив її серце. Ну, така вона правда. Міміка I'm прикольно truly зроблена. sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madam Beaumont. What more could I have done? Oh, Badolf! Так, завдання виконано. Де оте завдання з тим зачисткою таборів? Тепер треба полетіти, напевно, на метлі. Be alert. Ranrock's В тій стороні. Badolf. Я можу Wouldn't have пішки. left without saying goodbye. Я думаю, не обов'язково. Прямо на метлі. Та він настільки тут близько? Серйозно? How nice of you to stop by. Ага, да, справді близько. Давай. Oi! One over it. Не встиг повністю всіх. Why can't I hit you? Ну, давай. Получаю, ще раз. Bumblebee. Так, тепер ти. One less human to worry about. One less human to worry. Rather up. You will regret coming here. Ю. Arrogant child! Ну, давня мания. Прикольпінго. Що там ще є? Потейго? А ну. Давай. Кью. I'll get you. No! Можу кинути по чимось по вас. Too late for you to Золото learn the набрав. error of your ways. Зачистив? One camp down, one more to go. Да, і там ще один є. An intruder! No witch or wizard will be spared. Так. Ось давай. How nice of you to one of the best meals I've ever eaten. У мене прокачаний цей. А де ще появились? Lucky, that's all. Це вони поприлітали звідти. Де їх стільки набралось? Are you sure? Зачепив, ах ти. Ні. Я зібрати зараз не можу, поки буду. Так, сет. Так, отак, і отак. Резет. Get accustomed to that. Тепер ти. Все? Both camps cleared. Madam Beaumont will be glad. Мітла. Полетів звідси. Акуратніше. Добре, що це не РДР. Акуратненько йдемо на посадку, зараз сядемо. Може ту кулю ще пробити? Ні, не хочу її пробивати. Насправді зима мені тут подобається. І це тільки перший семестр закінчився.
Так, бі. Так. Здаю I завдання. do miss the bustle of business. Hello, Madam Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? It was harrowing, and they Важко. dug in their Але я heels, but дуже-дуже we постарався. managed. Oh, I wish my brother could have done what you did. Perhaps he'd still be with me now. I'm especially grateful. You did, for Bardolph, what I could not. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. I Я should be піду. going now. А що вона продає? До речі. Ну, щось продає, якісь приколи. Sincerely. А що це тут таке лежить? Я зробив добру справу, походу. Я думаю, навпаки мені дадуть. Так, що у нас там? Хогвартс, напевно. От ось є завдання. У мене тут по поселеннях суто. Треба поговорити з ким. Карта. А є тут цей вогонь десь? Може прямо на метлі полечу? Так, от. Прямо на метлі. These rocks have seen better days. Та не хочу я з тими камінцями розбиратися. А ну, пришвидшуйся. Does it get any more Опа. cozy than А Hogsmeade? не можна. Добре, облітаємо. Акуратніше, що далі ще не можна. Так, на посадку, на посадку. Сідаємо. Потроху сідаємо. Давай. За межами Хогсміту. Ось сюди, да? Тут ворів нема близько. Так, що вона хоче? Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must Careful. gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Ну такий Otto Хервул, я Dibble, забув. and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very Добре, я well. поговорю. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit Так, more куди? freely. В ту сторону. А, то це в Хогсміті. Я думав, тут десь треба далеко летіти. Йдемо до найближчої точки. Туди. Вузіл якийсь найближчий. Стоп, сюди вхід. Завантаження. Так. І наверх. Mrs. Rabe should be nearby. І знову наверх. Сюди, да? Ні, це не туди. Це стоп. Куди? А, ось сюди. Ще тут. Будована. Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. Теофіл. I'm a friend of the Harlow. Bickles and I'm trying Я to от gather згадую, хто evidence це такий, не against можу him. згадати Poor Joanna насправді. and little Archie. То... And now Harlow has ну, taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined?
Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Some evidence worth hanging on to. Так, а як назад ти? А, I hope спуститися. it's not too late. Now, to find Mr. Не Bickle's забувай other про two ту дорогу friends. дуже часто. А сюдою. І вже вихід. Да, і далі до наступної точки. Коротше, зрозумів, що той чувак, який шантажує, він просто мудак. Нам Otto треба з Dibble цим щось works at зробити. Gladrags. I should check there. Містер Дібл. Please tell me you didn't take Так, it. а як він Mr. тебе Dibble, шантажує? may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, Та sir, не треба. I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. Ти ще на Гаррі Поттера схожий в Bickles? старості. All Ні, right. ти скучний. Must be discreet. Can't Ти have Mr. дуже, Hill дуже, here. дуже I скучний. know Mr. Hill. Як я, напевно. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What does he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping. Як він не був, це I такий can't мороз keep it up стоїть much он, longer. I'm без terrified верхнього to say одягу. anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill Ну returns. да, мені все зрозуміло. We're on the Що він right за track. людина. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Тепер осталось останній. Чи останній? Останній. Альбус, якось там його там. Де він там ховається? За мостом? Agabus Filbert must be around here Чого вони всі somewhere. біжать? Пробіжка просто чи? Excuse Я me, його Mr. запам'ятаю. Filbert. I wondered if I might speak with you about Я? your dealings with Ну, Theophilus повернись. Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak Ну, out да, я against пам'ятаю. Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Треба Harlow задати. committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away,
she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking. Я з as тобою you поговорив, already все. know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now Тепер мені to треба find поговорити з Natty. ким? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вилазь. Скупався, вилазь. Так, ну я тут не можу літати, то мені треба десь пішки бігти. Сюди? Сюди, да. Перед цим я довго згадую, де той взяв картографії, як мене тоді навігатор був. Ну, коротше, не туди вів. Так, де вона? А вона просто нас так чекала. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Що мені робити? Так, коло трактир. Куди назад? Перевась. Перевась. Не хоче. Окей, побігли. Побігли. Сюди? Сюди. Ага, на самий верх. І сюди. Natty must be around here somewhere. Релю. Що це таке? Natty's wand. Її She can паличка? pass without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Це дуже Revelio дивно, will вона show б її me не where she was залишила. taken. Там ще щось є. Так, а тут що? Тут є свій прикол. Блін, тут треба вночі шукати. Так на карту гляну. Ага, тут ще є вона. Добре, треба не забути. Так. Nosy little students get what's coming to them. Revelio. Релю. Ні, треба туди йти. Може не туди, а сюди. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. О! Таємне це сховище, коротше. The footprints led to this room. There must be another way forward. І нажати треба. Треба поміняти закляття. Так, так. О, вже появилось. Прокачка ще одних. Діфрінгові. За допомогою цих талантів треба прокачувати. Revelio. Так, стоп, а поміняти панель. Як її вибрати? Коротше, візьму поки так.
Окей. І що? A hidden door. О, Natty must have так. been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be Ось sure так I'm воно not seen. працює навіть. Сундук. Не сундук, а цей. Скриня. Скриня, що я мелю? Якийсь сундук. А ну цей. Тарус, Татарус. А ну давай. Давай. Я все в неї кидаю. Контр. П'ю. А чого не показує стільки? Та знов. П'ю. А ну давня магія, тут не знаю, що побити мене. А ну що тобі? Ще є? А ну Z. Так, є. Получай. Конфлінку тепер. О, хоч хевки будуть. Так, а що тут? Ще монети. У мене ж 24 рівень. Ого. Natty Так, а must що? be here somewhere. I Revelio. knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need Куча to do. золота. Це мені подобається. Так. Ти хто? Mr. Rabe. Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours Oh, together once шапалочку. you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked by something. А чого я з тобою не можу поговорити? Revelio. А де паличка? Десь поруч. Десь поруч. Може десь там? І мені зону пошуку показує тут. Ні, ну все одно показує тут. Може я розпалю.
Тут нічого нема? Revelio. Ні, не бачу. Не бачу. Боже, я назад вернусь. Показує, що вона тут. Mr. Rabe's wand could be in there. Може вона тут? Перці. О, все, відмикнув. Йому це був, по-моєму, вже Mr. другий Rabe's рівень. wand. He'll be glad to have О, this я back. можу йому дати. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Краще відійти. Що ти? Зняв, да, і що? Як ти її візьмеш? І що? Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both. До речі, я можу зараз зберегтись? Стройки. Можу. Да, і думаю, так і буде. Тобто, думаю, на цьому можна закінчити. Продовжимо, по суті, це ж завдання вже в наступній серії. Усім дякую за перегляд. Можете мене підтримати, підписатися, поширити це відео, прокоментувати, поставити лайки. Ну і внизу будуть посилання на всі інші соцмережі, а також на канал в Телеграмі. Також можна підписуватись. Ну і до наступної серії. Там вже будемо все продовжимо і буде випробування. Сподіваюсь.